Патрульні Львова отримали нового керівника. Відтепер львівських копів очолюватиме Роман Пилипенко, який до вчорашнього дня обіймав посаду очільника патрульної поліції Запоріжжя. Антону Позаревському, який донині головував над полісменами Львова, запропонували очолити патрульну поліцію Тернополя. Причиною зміни керівництва львівської патрульної поліції називають планову ротацію. Вона триватиме 2 роки, тому попереду нові кадрові зміни. Планова ротація відбувається для того, щоб, по-перше, керівники, тобто керівна ланка особового складу, привносила певні зміни, нові підходи, по-іншому налагоджувала роботу, проте залишаючи все те позитивне,